Доброго дня, шановні колеги. Ми переходимо до розгляду для когось дуже необхідного питання для того, щоб допродати Україну. Для когось дуже важкого питання для того, щоб захистити Україну. В кожної фракції, в кожного депутата, в кожної групи вже є сформована своя думка з приводу цього голосування, з приводу цього питання і з приводу того, чи має право хоч хтось в цій Україні дійсно без всенародного референдуму обговорювати це питання. Я хочу сказати, що група «За майбутнє» не буде голосувати за цей законопроект. Я хочу сказати, що ми прикладемо всі зусилля, голосуючи за поправки, для того, щоб покращити цей законопроект, якщо він, не дай Бог, пройде руками інших депутатів. Але що б я хотів сказати перед розглядом цього питання і звернутися до всіх депутатів в цій залі. Я вислухав повністю промову нашого голови парламенту Разумкова. Я його підтримую повністю. Він нормальна, зважена, чесна людина. І я хотів би звернутися також до всіх. Я попросив, давайте по півтори хвилини, ще півхвилини дайте. Будь ласка. Я попросив би всіх депутатів в цьому залі, на нас сьогодні буде дивитися вся країна. Парламент – це ті люди, кого обрали як самих кращих на округах чи по списку в цій країні. Ми можемо мати кожен свою окрему думку, але ми не маємо права влаштовувати тут штовханину. Я звертаюся до депутатів різних фракцій. Ми бачимо тут в парламенті 2010. Ні, дивіться, ми ж домовилися, що по одній хвилині. Добре, давайте ще 30 секунд, і кожен отримає по 2 хвилини, і йдемо далі. Добре, будь ласка. Шановні депутати, давайте працювати над цим законом в рамках регламенту, так як сказав спікер. Давайте припинимо штовханину, тому що вона може завершитися зовсім не так, як очікує одна або інша сторона. Давайте бути прикладом для народу України в толерантності і в повазі один до одного. Ми будуємо Україну майбутнього для наших дітей. Дякую.